Центр обслуговування платників податків, який відкрили у Тернопільській об'єднаній державній податковій інспекції, об'єднав в одному приміщенні усі види послуг, які податківці надають громадянам чи установам. Такі центри відкриваються по всій Україні. На Тернопільщині він 12-й і найбільший. Переваги центру може оцінити кожен, хто туди завітає, переконують податківці. Зайшовши в цей центр, він може здати звітність, яку йому необхідно, може отримати довідку будь-яку, яка видається податковою службою, отримати консультацію. Тут будуть працювати відповідальні працівники, які будуть надавати певні консультації податкові. При допомозі консультанта-модератора він може швидко знайти, з ким йому потрібно поспілкуватися. Понад 7 тисяч юридичних та майже 23 тисячі фізичних осіб, які перебувають на обліку в Тернопільській об'єднаній державній податковій інспекції, зможуть заощадити час і зусилля при подачі звітності, отриманні різних довідок та консультаційної допомоги. У центрі обслуговування платників податків можна також отримати електронні ключі для подачі електронної звітності через інтернет. Тепер безкоштовно. Це вперше запроваджено, тому що раніше видача електронних ключів була платною, і це в деякій мірі певну категорію платників не дозволяло їм піти на такий крок, як подання електронної звітності. На сьогодні податкова служба пішла на те, щоб видавати безкоштовно такі ключі і забезпечити цим додатковий сервіс для платників податків. Покращуючи сервіс, податківці чекають сумлінної та своєчасної сплати податків і від громадян. Дехто з них роботу центру вже встиг оцінити. Чоловікові часто приходиться відвідувати, і зараз, поки дитина з'явилася, інколи треба деякі документи зібрати, то приходиться. І набагато спрощена система стала краще, краще зробили все. Не потрібно бігати по різним кабінетам, по різним інстанціям, все на місці зосереджено.